Захистимо Українську. Законопроект про мови зібрав перед стінами Івано-Франківської облдержадміністрації близько сотні людей на мітинг. Протестувальники вимагають відкликати скандальні законопроекти депутатів регіоналів Ківалова, Колесніченка. За словами організаторів акції протесту, проблема мови в Україні надумана і за останні роки стала ширмою для прикриття усіх невдач центральної влади. Вона притягнута провладними силами партії регіонів і її сателітами для того, щоб відволікти увагу громадськості від економічних проблем і від тих загроз, які створені сьогоднішньою владою. І яскравим прикладом цього є проект закону про мовну державну політику, автори регіонали Ківалов і Колісніченко. І цей закон справді розколює Україну. Молодь та пенсіонери під стіни ОДА прийшли підготовленими. Хто з плакатами, а хто з державними та партійними прапорами. Люди кажуть, відстояти рідну мову – справа кожного свідомого українця. Тому пропущений робочий день – ніщо у порівнянні з національними інтересами. Наша державна українська мова має бути на першому місці. І гордістю кожної найстаршої і наймолодшої людини. Під приводом допомоги мовам, які зникають, насправді просто хочуть просунути одну єдину російську мову, і вона буде загрожувати не тільки в тих областях українцям, у першу чергу, які живуть в Донецькій, Луганській, тобто де є справді хоч би 10% російськомовного населення. Вона пошириться, я думаю, на всю Україну, і під цим приводом поступово буде вимагатися для неї статусу надання другої державної, а це є недопустимо. Поки мітингувальники скандували під стінами Білого будинку, у Києві народні обранці прийняли законопроект у першому читанні. Івано-франківці обурені, кажуть, тепер відстоювати честь української будуть у Києві. Парламентській більшості пригрозили новим майданом. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.